Шановні друзі, ранок починається з чергової краколомни автотрощі в Києві на Гостомельській трасі. Опрокинулася маршрутка Мерседес з людьми. Є другий учасник трошки далі. На місці рятувальники. Бачите, вони зараз терміново виїжджають на якийсь виклик. Бучанський підрозділ ГСЧС, тому що щось десь загорілося. Вони знімаються терміново. А тут, на щастя, роботи було не так багато. Обійшлося без смертельних травм. Декілька людей постраждали. Їх оглядають лікарі. От поліція охороняє місце, говорить, треба, щоб ми були між вами та містом аварії. Це дуже-дуже важливо, я вважаю. І утворився невеличкий затор. До речі, маршрутка Мерседес на зимовій гумі, як ви бачите. Play. Вони були десь ще до пробиття групи. От, друзі, бачите, хюндайчик, другий учасник, він трошки пошкрябаний, а маршрутіновка зіпсована, перекинулася. Не будемо туди ходити зараз, тому що там небезпечно, говорять. Ось такі наслідки, друзі. І ще раз хочу звернути вашу увагу, Новоірпенська, Гостомельська траса – це дуже небезпечні транспортні ділянки, тому що покриття більш-менш нормальне, але немає інфраструктури, немає освітлення по Новоірпенській трасі, тут освітлення поставили рік тому. Немає відбійників, немає нормальних узбіч, на жаль, це провокує дуже серйозні автотрощі регулярні. Тут дивом ніхто не отримав тяжких травм, швидкі допомоги надали допомогу на місці. Декілька людей потерпіло, але не сильно.